До інших тем. Від 8 до 12 років в'язниці може отримати перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук, упійманий на хабарі. Військова прокуратура Південного регіону завершила досудове слідство у справі Героя України. Остаточний вирок винесе Приморський районний суд міста Одеси. Нагадаємо, Миколу Романчука затримали 3 червня цього року за вимагання хабаря в особливо великих розмірах, а саме 90 тисяч доларів США. При обшуку ж будинку підозрюваного співробітники СБУ виявили підземні тунелі з купою скарбів, золотими злитками, старовинними іконами, валізами американських доларів, раритетною зброєю та чорною бухгалтерією. Відповідно з требуваннями статті 290 Уголовно-процесуального кодексу України, органам досудебного расследования собраны достаточные доказательства для составления обвинительного акта и направления уголовного производства в суд. В данный момент происходит открытие материала в стороне обвинения.